Нами задержали Владислава Каськева. Генеральная прокуратура Украины сообщила о задержании панамскими коллегами экс-главы Госфинуслуг времен Януковича. Украину Владислава Каськева должны экстрадировать через месяц. Здесь ему грозит до 12 лет заключения с конфискацией. Его подозревают в хищении 7,5 миллионов гривен государственного имущества. О деталях задержания рассказал заместитель генерального прокурора України Євгеній Єнін. Після того, як Владислав Каськів зухвало хизувався своїм селфі з панамськими поліцейськими, нами було отримано оперативну інформацію, що зазначена особа планує втекти з території Республіки Панама. Ними опрацьовувалися як повітряні, так і морські шляхи. За результатами скоординованих зусиль панамськими владами Владислава Каськіва та його близьких, які також перебувають разом з ним, було внесено до систем опізнання зовнішності. Відповідно, навіть його спроби змінити зовнішність чи залишити територію Республіки Панама будь-яким способом були б одразу заблоковані.